Масштабна пожежа, паніка та нібито український слід. Московити звинувачують Україну у вибуху та займанні нафтобази у Білгороді. Це сталося у досвіта п'ятниці. Місцеві жителі зафільмували, як палають 8 резервуарів із пальним. А перед тим на кадри потрапило влучання кількох ракет. Влада Білгорода, який розташований у 40 кілометрах від Харкова, заявила про авіаудар українських гелікоптерів, які, мовляв, летіли на наднизькій висоті, відтак і виявити їх не вдалося. У соцмережах також з'явилося відео із парою ударних гелікоптерів Мі-24. Від рання до білгородських АЗС розтягнулися черги. Закиди окупантів про українську атаку в нашому Міноборони не підтвердили і не спростували. Станом на сьогоднішній день українська держава здійснює оборонну операцію з відбиття збройної російської агресії на території України. І це зовсім не означає, що Україна має нести відповідальність за всі прорахунки, за всі катастрофи і всі події, які відбуваються на території Російської Федерації. Ми не вперше бачимо такі звинувачення. Тому, друзі, я не буду ні підтверджувати цю інформацію, ні спростовувати. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович закликав шукати винних на самій Росії. Мы ведем боевые действия оборонительные на своей территории. А вот за то, что происходит на территории Российской Федерации, несет ответственность руководство Российской Федерации. Видимо, и им нужно разбираться, что же происходит в Белгороде. Может, кто-то покурил не в том месте. Может быть, еще что-то. Может, военные российские саботируют. Да, выполнение приказов, не хотят заходить на украинскую территорию доступными им методами. В любом случае, всю ответственность за происходящее на территории Российской Федерации несет руководство Российской Федерации. К ним и все вопросы. Нині відомо, що внаслідок події постраждали 2 працівників бази. Мешканців 3 прилеглих вулиць переселяють. Кілька днів тому у прикордонній Білгородській області також здетонував склад боєприпасів.